Новицький, Юлія Зорій і вся команда «Ранку» у Великому місті рада вітати глядачів телеканалу ICTV. Традиційно, друзі, ми розпочинаємо наш ефір з огляду надзвичайних подій, що трапилися напередодні. Зокрема, маємо подробиці інциденту, який трапився на Вінниччині. Там 11 школярів госпіталізували. Яка причина? Ці та інші новини далі в нашому традиційному невеличкому огляді. У Києві 19-річний нелюд зґвалтував 11-річну дівчинку, повідомляє столична прокуратура. Спочатку він розбещував дівчинку, надсилаючи їй свої оголені фото і вимагав її власні світлини порнографічного характеру. Потім він зґвалтував дитину. І аби дівчинка мовчала, шантажував її, погрожуючи викласти фото в інтернеті. Більше того, вимагав з неї гроші. Зараз зловмисник під вартою, йому світить 15 років за ґратами. Зливали по повній. На Одещині залізничники разом з депутатами сільрад крали дизельне паливо. Привласнювали до 400 тонн на місяць. Заробили на цьому 6 мільйонів гривень, повідомляє поліція області. Залізничники робили так, аби в резервуарах завжди залишалось пальне. За документами ж використовували все. Зекономлене безперешкодно вивозили за межі депо. Правоохоронці затримали 5 зловмисників. А в самій Одесі затримали серійного грабіжника поштових відділень. Як повідомляють у прес-службі поліції, чоловік здійснив кілька атак в різних містах країни. Під час затримання в поштомана вилучили зброю та маски. Як з'ясувалось, до цього він вже відсидів 4 роки у в'язниці за схожі злочини. На Вінниччині стався витік газу. Отруїлись 18 школярів. На лікарняних ліжках опинились 11, повідомляє поліція. Витік газу стався під час заміни балону біля кафе, яке розташоване поблизу школи. Газовий балон вилучили правоохоронці. З потяга в лікарню у поїзді в Польщі знущались з українки. Та у вагоні побачила, що її місце зайняла інша жінка, попросила його звільнити, однак її проігнорували. Почалась суперечка, до якої приєднались двоє інших мандрівників. Чоловіки почали ображати українку і навіть погрожували вбити. А все через національність, повідомляє прес-служба місцевої поліції. Свідками інциденту стали польські залізничники, вони й викликали поліцію. Чоловіків затримали, українку доправили до лікарні, вона у шоковому стані. Захотілося подихати свіжим повітрям. У США пасажир влаштував справжній переполох у літаку. Коли він був на висоті майже 10 тисяч метрів, чоловік намагався відчинити двері. Повідомляє видання The Sun. Половина пасажирів запанікувала, інша половина разом з екіпажем вгамовували чоловіка. Повалили його на підлогу, літак екстрено приземлився. І з чоловіком розбиралися вже медики. Продовжимо далі. Тим часом Національне антикорупційне бюро відкрило справу про можливу корупцію з боку голови Державної митної служби України Максима Нефьодова. Раніше відкрити справу проти Нефьодова зобов'язав НАБУ Вищий антикорупційний суд. І за інформацією неназваного заявника, група осіб нібито систематично одержувала хабарі за поставки горючих і несертифікованих панелей на ринок України. Відбувалося це на підставі фіктивного аудиту заводів постачання. І очолював цю злочинну групу нібито екс-заступник міністра економічного розвитку, а тепер очільник митниці України Максим Нефьодов. І у результаті таких дій держава нібито, знову ж таки, зазнала збитків на суму понад 40 мільйонів гривень. Сам Максим Нефьодов вважає цю справу ініціативою недоброзичливців. І ми будемо далі слідкувати також за розвитком цієї ситуації і за розслідуванням. Ну, як мінімум, людей, які самі б хотіли так от, так? Чого це він може, а я ні? Ну, друзі, жарти жартами, а повертаємося до жахливих подій, що відбуваються у нас постійно. Я маю на увазі те, що відбувається на автошляхах. Зараз подивитися огляд, і ваші нерви вже ніколи не будуть такими, як були. У
Дніпрі автокран буквально розпоров дві маршрутки з людьми. Ті зупинилися, аби висадити пасажирів. Як раптом повз них проїхала вантажівка, виносна опора якої на ходу повернулась. Кран розірвав кузова маршруток. На момент аварії в обох транспортних засобах перебували пасажири. Як повідомляє інформатор, постраждав 10-річний хлопчик. Його госпіталізували з травмою ноги. А на Житомирщині рейсовий пасажирський автобус зіткнувся з вантажівкою МАН. Водій буса на трасі не впорався з керуванням. Зіткнення уникнути не вдалося. Постраждали двоє пасажирів автобуса. Їх госпіталізували. Сам бус сильно пошкоджений. Лобове скло розтрощене вщент. Одразу 10 автівок потрапили в ДТП на в'їзді до Києва. Спричинив автотрощу густий туман на ділянці траси, повідомляє у Facebook паблік ДТП Київ.UA. За попередніми даними, кілька людей зазнали незначних травм. Загрози їхньому життю немає. Деталі з'ясовують правоохоронці. А в Кривому Розі Тойота втаранилась в евакуатор. Як повідомляє перший міський, водій позашляховика не побачив припаркований на узбіччі евакуатор. Внаслідок удару автівка перекинулась на бік. Водій отримав забій плеча. У Тойоти розбите лобове скло. В евакуатора пошкоджено переднє крило та фара. На тій таки Дніпропетровщині на автостоянці масово горіли автомобілі. Сталося це вночі, повідомляє прес-служба ДСНС області. Очевидці викликали рятувальників. Пожежу вдалося ліквідувати. Вогонь знищив дощенту три автівки і пошкодив ще одну. Загиблих та постраждалих внаслідок пожежі немає. Причини займання встановлюють. Ця історія могла закінчитися великою трагедією. У Черкасах просто під час руху водій відключився за кермом. І його некерований мерседес влетів в автомобіль Kia, кажуть свідки. Те, що в момент аварії водій був без свідомості, підозрює і поліція. Чоловік мав явні ознаки наркотичного сп'яніння. Його доставили до наркодиспансеру. Лише дивом мерседес не налетів на інші машини і на пішоходів. І ніхто не постраждав. Але на цьому все не закінчилось. Неподалік місця аварії патрульні помітили двох підозрілих чоловіків, які, ймовірно, були пасажирами мерседесу. Вони намагались втекти на таксі. Чоловіків затримали. На передньому сидінні таксі виявили згорток, ймовірно, з наркотиками. Підозрілу речовину відправили на експертизу. Так, друзі, трохи перемоги вам зранку. Європейський Союз ухвалив рішення про продовження санкцій щодо росіян, юридичних осіб і підтримуваних Кремлем сепаратистів через порушення територіальної цілісності України. Посли Євросоюзу продовжили візову заборону і заморожування активів щодо 175 росіян та сепаратистів, плюс 44 суб'єктів господарювання на 6 місяців за порушення територіальної цілісності. Рішення має бути ще затверджені міністрами 12 березня. У Німеччині, до речі, заговорили ще й про нові санкції щодо Росії через агресію Кремля у Сирії. Міністр оборони Німеччини Ангерт Крамп-Каренбауер, вона заявила, що Німеччина так має широкі комерційні зв'язки з Росією, але вже застосовувала санкції через її війну проти України і вважає, що ще їх треба застосувати, щоб показати, що Москва він не може усе так сходити з рук. Подивимось. Друзі, а що ми ще подивимося сьогодні на ICTV? Зокрема, о 20:20 вийде свіжий випуск програми «Антизомбі», де наші колеги продовжують боротися із засиллям фейків і брехні, які йдуть з пропагандистських кремлівських телеканалів. Про що буде цей випуск, ми маємо, як завжди, невеличкий анонс. Смотрите сегодня в программе «Взрывчатка на дороге» и «Нелепые отмазки республик». Нашему цирку не впервой преодолевать трудности. Как под Луганском боевики хотели наблюдателей ОБСЕ подорвать, и что из этого получилось? Зафиксировали противопехотную мину МОН-200 возле населенного пункта «Молодежная». На пороге большой войны. Словно мы готовимся к войне с Турцией. Военная операция Турции в Сирии. Чем ответит Кремль? Мы нанесем огромный урон. Россию разорвет изнутри. Фейк на фейке и фейком погоняет. Нагайкой по коронавирусу. Вот так. Очередное дно российской пропаганды. Ни одно государство мира не в состоянии создать ничего подобного. Это антизомби. Территория без пропаганды. І ще однією традицією нашого ранку є нагадування вам про існування наших електронних скриньках. Я вам нагадую свою адресу – julia.rano.ctv@ukrnet. Ви знаєте цю адресу, а що надсилати, вирішуєте самі. Пропозиції для ефірів, для сюжетів. Ласкаво запрошую.
Друзі, ми маємо новопризначеного прем'єра та уряд. Це вважати, що це нові співробітники чи лише ліжко поміняли, про це вам розповідатимуть наші колеги у сюжеті після реклами та фактів. Так, друзі, дякуємо. Факти у нас новенькі. У нас новенький уряд, у нас новенький прем'єр. Хто ці люди? Хто залишився на своїх позиціях міністрів? Хто приходить новенький? Усе це вам зараз розповідатиме Роксолана Влох. Перезапуск уряду в турборежимі. Напередодні Верховна Рада України проголосувала за відставку прем'єр-міністра Олексія Гончарука, а відтак і всього складу уряду. Однак без виконавчої влади Україна була якихось кілька годин. Буквально відразу парламентарі проголосували за нового очільника уряду. За 291 рішення прийнято. Це новий прем'єр-міністр України. Та повернімось до нього пізніше. Спершу розберемось, що ж не так з попередником. 35-річний Олексій Гончарук був наймолодшим главою уряду в історії України. Щотижневі відеоблоги, звіти, чашка прем'єра і онлайн-екскурсія будівлею Кабміну на електросамокаті. Стильно, модно, молодіжно. І з серйозного. Гончарук обіцяв зростання економіки на 40% впродовж наступних 5 років. Однак в останні місяці темпи зростання промислового виробництва в Україні почали знижуватись. А в січні Державна служба статистики зафіксувала падіння виробництва. Цей уряд знає, що робити, але знати замало. Потрібно дійсно дуже багато працювати, потрібно робити. І ми не маємо боятися правди, ми повинні визнавати помилки. Бо в день, коли ми зануримось у теплу ванну ілюзій, потоне вся країна. Останнім часом дії уряду Гончарука не критикували хіба ліниві. Зокрема, за перенесення індексації пенсії з березня на вересень чи за необачну обіцянку зменшити платіжки. На противагу цьому західні ЗМІ не бачили вагомих підстав для відставки уряду. Зокрема, авторитетне економічне видання Bloomberg вважає, що Олексій Гончарук став просто цапом-відбувайлом. Популярність українського президента Володимира Зеленського суттєво знизилась. Але ціну за це заплатить саме його прем'єр-міністр. Сам екс-прем'єр впевнений, йому і його команді просто забракло часу. 6 місяців – це дуже короткий строк для оцінки роботи будь-якого уряду. Але я впевнений, що українці вже відчувають нашу з вами роботу, наприклад, в своїх платіжках. Ми зробили досить багато, насправді. Українські експерти вважають, що досягнення попереднього складу уряду дещо переоцінені. За 6 місяців Гончарук дійсно не запомнився нічим, крім самоката, крім записів Гончарука, де він об'ясняє, що ні він, ні президент, ні компетентний в економіці. Тобто, по большому счету, як будто правительства і не було. Прийшли ребята, поігрались і ушли. На місце дітей приходять взрослі. І хто ж ці дорослі? Почнемо з голови – Дениса Шмигаля. Його кандидатуру запропонував президент Зеленський. Шмигаль був віце-прем'єр-міністром та міністром розвитку громад і територій в уряді Гончарука. Експерти переконані, що такий злет в кар'єрі не випадковий. Те, що він з'явився в політичному полі зору, це теж не просто так. Просто нам про це ніхто не говорив. Дуже схоже, що це якраз таки спланована акція. І навіть те, що він, ставши віце-прем'єром, ще не прийнявши жодного рішення, вже якраз таки претендує зайняти високу посаду. Тобто це не говорить про нього як про погану людину, чи як про погану професіонала. Мінімум біографія в рази краще, ніж в 90% «Слуг народу». Але теж не треба робити уявлення, що, мовляв, це сталося випадково і це людина ні звідки. Шмигаль під час свого виступу у парламенті підкреслив, що уряд збереже і буде розвивати ті реформи і проекти, які вже почали реалізовувати попередники. Зокрема, йдеться про посилення економічного блоку, зростання промисловості й аграрного сектору, продовження реформи децентралізації, завершення війни на Донбасі та повернення Криму. В цьому запропонованому складі уряду є поєднання молодості і досвіду, є поєднання амбіцій, є поєднання професіоналізму і наполегливості, енергії, в
втілення змін, необхідних для цього на сьогоднішній день. Уряд, який не буде ховатись у Фейсбуці, буде виходити до людей, вирішувати їх проблеми. То хто ж вийде з соцмереж до людей? Новий міністр оборони України Андрій Таран. В різні роки служив в центральному апараті Міноборони України. З його ім'ям пов'язаний один скандал. У 2015 році генерал Таран був представником України у спільному центрі контролю та координації на Донбасі. За словами експертів, він займав дуже активну позицію захисту інтересів України. Того ж року на сторінці РНБО у соцмережі Twitter опублікували повідомлення. Генерал Таран звільнений з посади керівника української сторони спільного центру контролю та координації, і йому оголошено підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України – державна зрада. Згодом РНБО спростували цю інформацію. З'ясувалось, що сторінку РНБО взламали хакери, аби оприлюднити такий текст. У Міноборони все залежить від того, чи зуміє Таран зібрати дієздатний колектив, чи зуміє розробити стратегію і намітити шляхи лікування багатьох поточних хвороб. Ми зрозуміємо все дуже швидко. Людина на такій посаді з першого дня показує, в якому форматі буде працювати. Щодо інших міністрів. Міністерство фінансів очолить Ігор Уманський. За більше ніж 20 років державної служби він пропрацював у багатьох фінансових структурах країни. Медициною в Україні займеться один з найвідоміших українських лікарів – хірург Ілля Ємець. Він вже очолював МОЗ за часів прем'єрства Миколи Азарова, однак не підпадає під дію закону про люстрацію, бо обіймав посаду міністра менше одного року. Олексій Чернишов – новий міністр розвитку громад та територій, який з кінця жовтня 2019 року очолював Київську державну адміністрацію. Новим міністром реінтеграції став іменитий юрист Олексій Резніков. У вересні 2019 року Резніков став представником України у Мінській групі. Міністром у справах ветеранів вчора призначили Сергія Бесараба. З 2015 року він був заступником начальника Генштабу Збройних сил. Віце-прем'єр-міністр з питань оборонно-промислового комплексу Олег Коростельов очолює Державне Київське конструкторське бюро «Луч». Вадим Гудсайт – новий міністр спорту. Очолював Федерацію фехтування України міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. І врешті, поки єдина жінка у новопризначеному уряді – Марина Лазебна, нова міністерка соціальної політики. Однак, попри суттєву зміну кадрів, залишились і ті, хто продовжить сидіти на своїх міністерських місцях. Зокрема, залишається міністр інфраструктури Владислав Криклій, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, міністр юстиції Денис Малюська, ну і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Натомість попередній очільник Міністерства закордонних справ та віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції помінялись кріслами. Кулеба очолить МЗС, а Вадим Пристайко займеться євроінтеграцією. Попри це, залишилось ще 4 вакантних міністерських крісла – міністрів освіти, енергетики, культури і віце-прем'єра з економічного розвитку. Новому складу уряду потрібно буде неабияк постаратись, аби не повторити долю попередників – від всеобожнювання і любові до ненависті і відставки – лише один крок. Друзі, про трохи більш системну демократію новина. Мільярдер та колишній мер Нью-Йорка Майкл Блумберг зняв свою кандидатуру із передвиборчої гонки на користь Джозефа Байдена. Він оголосив це після невтішного фінішу у супервівторок. Національне таке голосування було одразу в 16 штатах. Це демократичні праймеріс. І от там він показав дуже поганенькі показники. І тому його заява звучала так. Я вступив у змагання за крісло президента, щоб перемогти Дональда Трампа. Сьогодні я покидаю гонку з тієї ж причини – перемогти Дональда Трампа. Блумберг заявив, що знає Байдена давно, знає його прихильність до питань збройної безпеки, охорони здоров'я та зміни клімата, та вірить у нього. Ну, ми пам'ятаємо, що Байден – це людина, яку можна віднести до пулу друзів України.
Подивимось, за когось треба вболівати. Так, і, до речі, з продовження теми, в Сполучених Штатах Америки вже завершився один із ключових епізодів передвиборчої кампанії, так званий супервівторок, і одразу в 14 штатах відбулися так звані праймери. Це такі внутрішньопартійні вибори. Демократи та республіканці всередині своїх партій обирали кандидатів на посаду президента США. І якщо у республіканців Дональд Трамп фактично немає конкурентів, то у демократів все значно цікавіше. Джо Байден погано стартанув на праймеріс в лютому, але здійснив приголомшливий камбек цього супервівторка, прихопивши лідерство у Берні Сандерса. Що означає тріумф Байдена? Які козирі зберігає Сандерс? Чому провалився мільярдер, про який вам вже розповідав Антон Блумберг? І чому ці президентські вибори у США дуже важливі для світу? Відповіді на ці питання намагався знайти Тарас Шако. Його вже списували як лузера, але цей старий американський вовк, добрий друг України, тріумфально повернувся. Джо Байден вирвав суперперемогу у так званий супервівторок на праймеріс – внутрішньопартійних виборах демократів. Віце-президент часів Обами здобув лідерство в 10 із 14 штатів, у яких відбувалось голосування. Ми повинні перемогти Дональда Трампа. І ми можемо, але ми не маємо стати такими, як він. У нас не повинно бути безкінечної війни між сторонами. Потужний успіх Джо Байдена на праймерізу переважно афроамериканській Південній Кароліні 29 лютого та виграний супервівторок 3 березня дозволили перехопити лідерство у Берні Сандерса. Кандидата лівого крила демократичної партії. Сандерс здобув перевагу у трьох штатах на старті гонки в лютому, тоді як початок для Байдена виглядав катастрофою. «Я виліз зі могили», – сказав екс-віце-президент після голосування цього вівторка. За даними американського видання New York Times, нині Байден випереджає Сандерса майже на 100 голосів виборщиків. Попереду праймеріс ще в понад 30 штатах, тож розслаблятися рано, хоча динаміка у Джо Байдена дуже позитивна і обнадійлива. Чого не скажеш про позиції Берні Сандерса? Уже абсолютно очевидно, что Берни Сандерсу будет очень и очень сложно в ближайшем будущем получить первенство. И возможно, что гонка затягивается теперь на долгое время, возможно, вплоть до поздней весны и даже лета. Остаточно ім'я головного суперника Трампа від Демократичної партії стане відомим на партійному з'їзді в липні. Після супервівторка варіантів залишилось усього два – або Джо Байден, або Берні Сандерс. Демократичний соціаліст, як себе називає Сандерс, втратив перевагу, але здаватись не бажає. Це його вже друга спроба стати президентом Сполучених Штатів. У 2016-му Сандерс програв номінацію від демократів Гіларі Клінтон. Коли ми почали президентську гонку, всі казали, що це неможливо. Але сьогодні я кажу абсолютно впевнено. Ми виграємо номінацію в демократичній партії та переможемо найнебезпечнішого президента в історії цієї країни. Хто здатен перемогти Трампа – Сандерс чи Байден? Одне з ключових запитань серед демократів на етапі внутрішньопартійної гонки. Для Трампа ж республіканські праймеріс перетворились на формальність. Він беззаперечний лідер всередині своєї партії. Всі зусилля його кампанії вже давно спрямовані на боротьбу з демократами. Хоча реакція Трампа на втрату лідерства Берні Сандерса вельми своєрідна. Все сфальсифіковано проти Барні. В цьому немає сумніву. Здається, це трохи несправедливо. Після того, як мер з Індіани Піт Буттіджич, відкриття президентських перегонів 2020-го, а також сенатор Емі Клобучар зняли свої кандидатури перед супервівторком і публічно підтримали Джо Байдена, Трамп звинуватив істеблішмент Демократичної партії в нібито змові проти Сандерса. Трамп розпускає конспірологію, мовляв, їм за це пообіцяли посади. Це називається послуга за послугу, так? Послуга за послугу. Трамп підтримує Берні Сандерса, тому що люди в Сандерсі для себе самого удобного кандидата, із якого можна було б виліпити неку таку карикатуру соціаліста, радикала, чи не комуніста. І
Да, несмотря на то, как будет развиваться дальше праймериз демократов, я вам гарантирую, что Трамп только усилит эту тактику с целью разделить, расколоть электорат демократов, запустить некие такие теории заговора. Результати супервівторка виявилися невтішними для сенаторки Елізабет Уоррен, яка програла навіть в рідному штаті Масачусетс. Колишній мер Нью-Йорка, медіамагнат, мільярдер Майкл Блумберг, який витратив на рекламу півмільярда доларів, теж не отримав бажаного успіху, тож учора зняв свою кандидатуру на користь Байдена. Я подозреваю, что госпожа Уоррен дает свое предпочтение Берни Сандерсу, потому что их позиции максимально близки. В то время как мэр Блумберг очень важен для Байдена не только своей поддержкой на словах, но и тем, что он обещал с самого начала, что будет тратить свои деньги не только на свою кандидатуру, но на кандидатуру любого выдвиженца из партии. И членов партии демократов, которые смогут победить Дональда Трампа. Обидва нинішні фаворити демократичного табору, і Сандерс, і Байден, обіцяли підтримувати Україну в реформах та в боротьбі з російською агресією. Проте позиція Байдена містить більше конкретики, кажуть експерти. Додаткова агресія змусить США посилити тиск, зокрема через розширення діючих санкцій. Наразі нашим головним пріоритетом має бути тісна співпраця з нашими європейськими союзниками, аби допомогти новому українському уряду виконати свої обіцянки реформувати економіку, покращити рівень життя та значно зменшити корупцію. Я б зробив Україну пріоритетом зовнішньої політики США. Я хотів би надати більше американської безпекової допомоги, зокрема зброї для посилення спроможності України захищатись. В економічному плані я б працював над збільшенням прямих інвестицій із Заходу та підтримкою енергетичної незалежності України від Росії. Несомненно, Україні більш вигідна кандидатура і победа Джо Байдена. Берні Сандерс изоляционист. И в чем-то он обратная сторона той же трамповской медали. И я не уверен, что он будет столь же жесток и последователен в противодействии российской агрессии против Украины, как будет Джо Байден. Розстановка сил у середині демократичної партії США із лідерством Байдена, який закликає об'єднатись проти Трампа, відновлює на порядку денному пригаслий фактор нещодавнього імпічменту. Минулого року Палата представників Конгресу Сполучених Штатів, де більшість у демократів звинуватила Трампа в перевищенні влади через те, що він вимагав політично вигідних розслідувань проти Байдена та його сина Гантера в Україні шляхом шантажу Києва військовою допомогою. Але республіканська більшість у Сенаті зберегла Трампа у Білому домі. Приголомшливий камбек колишнього віцепрезидента США може штовхати команду американського президента до посилення дискредитації Байдена, каже Залмаєв. І так звана українська карта в цьому контексті залишається. Хоча козирем Трампа після усіх викриттів у Конгресі її уже навряд чи назвеш. Ранок у великому місті триває. Доброго ранку. Зараз ось яка тема. Сьогодні опівночі у Нових Санжарах закінчиться карантин людей, яких евакуювали з китайського міста Ухань, де спалахнув коронавірус. І про попри побоювання і протести місцевого населення, жодний з вивезених людей, на щастя, не захворів на китайську недугу. Натомість уникнути появи коронавірусу в Україні не вдалося. І це було скоріше питання часу, ніж ефективності чи неефективності заходів безпеки. То що нам показав коронавірус і які треба зробити висновки? Всі подробиці маємо далі у сюжеті. Ось так виглядали протести місцевих мешканців у Нових Санжарах, коли туди привезли на карантин українців, яких вивезли з епіцентру поширення коронавірусу COVID-19 китайського міста Ухань. На той момент ніхто з евакуйованих не мав навіть підозри на зараження коронавірусом. А
це вже Чернівці. Під будинком, де проживає перший заражений коронавірусом та його дружина, зібрались сусіди. Вони вимагали вивезти жінку в лікарню, інакше вони, цитую, готові перекривати дорогу і вдатися до радикальних дій. Навіть страшно уявити, що мається на увазі під словом «радикальних». При цьому варто зазначити, що симптомів хвороби у жінки немає, і вона вже перебувала на домашньому карантині під наглядом лікарів. Тепер наведу інший приклад. В Німеччині вже десятки заражених коронавірусом. Зокрема, за останні кілька днів 5 випадків зафіксували у столиці Німеччини – Берліні. Натомість жодних протестів там немає. Ніхто нікого не вимагає ізолювати. Люди живуть у нормальному ритмі, не панікують, не скуповують продукти. То чому коронавірус у всіх однаковий, а реакція така різна? Причин кілька. Якщо згадувати ситуацію у Нових Санжарах, там багато факторів вказувало на штучне нагнітання ситуації. Людей відверто накручували, вкидали фейки в інтернет, поширювали неправдиві чутки, звозили в Нові Санжари людей для організації заворушень. Хто і навіщо це робив, мають встановити правоохоронці. Однак факт очевидний – люди піддались на провокацію і запанікували. У Чернівцях ситуація інша. Пікет, що виник під будинком, інфікованого коронавірусом, був стихійним. Люди злякались. Але чому? Якщо називати речі своїми іменами, то це тріумф невігластва. Абсолютно середньовічна реакція. Чи винні у тому самі люди? І так, і ні. Протягом останніх місяців чимало ЗМІ в гонитві за рейтингами смакували ситуацію з поширенням коронавірусу у світі, змальовували апокаліптичні картини, поширювали неперевірену, а то й неправдиву інформацію про хворобу. В результаті у людей склалось неправильне уявлення про COVID-19, його поширення та наслідки. І це оголює іншу проблему. Держава провалила кампанію з інформування населення. Оскільки поява коронавірусу в Україні було лише питанням часу, і попри звіти про кількість ліжок у інфекційних відділеннях і кваліфікованого персоналу, система охорони здоров'я виявилась не готова до реакції обивателів. А готуватись було до чого, оскільки значна частина населення і справді перебуває у полоні середньовічних забобонів. Вони ладні вірити цілителям, ворожкам, блогерам, таксистам, сусідам, людям у черзі чи маршрутці, але не вірити лікарям та науковцям. Простий приклад. Лише за минулий рік в Україні на кір захворіли понад 58 тисяч людей. Це один з найбільших показників у світі. 20 померли. Кір – набагато небезпечніша хвороба, ніж той же коронавірус. Однак чомусь не було жодного пікету під дверима противників щеплень, через яких Україна втратила колективний імунітет, і в країні тепер справжня епідемія кору. Що ж стосується коронавірусу, то, скоріше за все, в Україні будуть виявлені й нові випадки зараження. Але набагато важливіше за всі зусилля лікарів, як кожен з нас реагуватиме на небезпеку. Дотримується він рекомендацій фахівців, чи ведеться на чутки і брехню. І не забувайте, найстрашніше не хвороба, найстрашніше – паніка. Так, і насправді з цим важко не погодитися. Друзі, ще одна тема, яку ми хочемо обговорити сьогодні зранку. Голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв проводить переговори із владою Сполучених Штатів Америки щодо запровадження нових санкцій проти проєкту трубопроводу «Північний потік-2» для того, щоб Росія не змогла його закінчити. Про це повідомляє «Укрінформ» і посилається на голову «Нафтогазу». Коболєв зазначив, що Росія все ще має можливість розвинути технології, необхідні для завершення будівництва «Північного потоку-2». І також він додав, що сподівається, що американський уряд продовжить свої зусилля у напряму протидії «Північного потоку-2», який «Газпром» будує для того, аби постачати російський газ в обхід України. Я вам лише нагадаю, що «Північний потік-2» – це друга гілка морського трубопроводу, який Росія будує через Балтійське море від узбережжя Росії до узбережжя Німеччини. Друзі, ми продовжимо вам розповідати про усі країни, до яких можемо дотягнутися. Зараз на черзі у нас Словаччина. Там, знову ж таки, оновлення влади. Після виборів мандати отримали, ну, давайте казати відверто, популісти. До чого це може призвести у Словаччині, вам буде розповідати наш міжнародний оглядач Юрій Мацарський. Просто зараз.
Больше трети мест в новом созыве парламента Словакии получила партия обычных людей. Политическая сила, не придерживающаяся никакой конкретной идеологии и делающая ставку на депутатов из народа. Победу обычным людям обеспечила не яркая агитация, а темные делишки их оппонентов. Официально победившая на парламентских выборах в Словакии партия зовется «Обычные люди и независимые лица». Но последнюю часть этого длинного названия часто отбрасывают для удобства и получается просто «Обычные люди». В выборные списки руководство партии старалось включать побольше людей, прежде не связанных с политикой. Так, во главе списка «Обычных людей» оказалась учительница начальных классов Мария Шафранко, ранее никогда и никуда не избиравшаяся и даже не пытавшаяся избраться. Еще одной фирменной чертой обычных людей стал отказ от декларации приверженности какой-либо идеологии. Для словацкой политики, где всегда было четкое разделение на левый и правый лагеря, это довольно необычно. Однако победу на выборах обычным людям обеспечили не новички и не размытая идеологическая платформа, а совершенно особый подход к агитации. Партия толком не занималась печатью и распространением обычных для предвыборных кампаний буклетов, плакатов и календарей, вкладывала смешные с точки зрения других партий деньги в телевизионную и радиорекламу. Ее руководство не колесило по стране с митингами и концертами, не нанимало в качестве агитаторов, певцов и актеров. Вместо этого самая активная часть обычных людей отправилась на Кипр. Но вовсе не для того, чтобы отдыхать и развлекаться, тем более зимой там дождливо и ветрено. Нет, обычные люди поехали на Средиземноморский остров не за загаром и впечатлениями. Целью их путешествия было расследование финансовых махинаций словацких олигархов, которые, так же как и их украинские коллеги, любят прятать свои капиталы в островных офшорах. С помощью людей, разбирающихся в журналистских расследованиях и понимающих, как работают схемы сокрытия капиталов, обычные люди раскопали немало интересного о словацких толстосумах, в том числе и связанных с руководством партии конкурентов. Пока взрослые, серьезные партии соревновались в том, кто потратит больше денег на уличную агитацию, кто соберет больший митинг в свою поддержку, кто ловчее подденет конкурента на ток-шоу, новая партия обычных людей с размытой идеологией или вовсе без нее выкладывала в сеть ролики, раскрывающие грязные финансовые тайны словацких воротил. Для словацкого избирателя, взбудораженного позапрошлогодним громким убийством журналиста-расследователя Яна Куцяка и его невесты Мартины Кушнировой, следствие по которому ведется до сих пор, выведение жуликов, в том числе и близких к власти, на чистую воду, стало лучшей агитацией. Убийство Куцяка привело к отставке тогдашнего словацкого премьера Роберта Фиска и, вероятно, стало одной из причин, по которым бывший президент Словакии Андрей Киска отказал от выдвижения своей кандидатуры на второй срок в 2019 году. Хладнокровный расстрел словацкого журналиста, занимавшегося расследованиями коррупционных преступлений в высших эшелонах власти, и его невесты, спровоцировал небывалый с момента крушения коммунистического режима политический кризис в Словакии. Граждане обвинили правительство в неспособности обуздать коррупцию и защитить тех, кто с ней борется. И судя по результатам парламентских выборов, эта волна народного гнева не улеглась до сих пор. Теперь прежде почти маргинальной партии «Обычные люди» осталось доказать, что она не повторит ошибок своих предшественников и таки наведет порядок в тех сферах, где пока еще правят коррупционеры. А это задание посложнее победы на выборах. Друзі, тут цікава новина з «Укрзалізниці». Вони спільно з поліцією запускають пілот із супроводу пасажирських поїздів далекого прямування. В рамках пілотного проєкту правоохоронці супроводжуватимуть пасажирські поїзди Миколаїв, Київ, Рівне та Одеса, Москва. Ці маршрути були обрані в зв'язку з найбільшою кількістю зафіксованих правопорушень. Також «Укрзалізниця» розробить план заходів щодо підвищення безпеки пасажирів у потягах і на вокзалах.
Нагадаємо, раніше в «Укрзалізниці» заявляли, що після ліквідації транспортної міліції свого часу рухомий склад в Україні знищується вандалами. Тепер, мабуть, будуть знищувати інші люди. А якщо мова йде про пасажирські потяги там близького прямування? А там можна корочити скільки завгодно. Раніше ж там, ну, зазвичай були якісь, ну, представники так вже поліції. Давно немає. Ну, саме тому там дуже часто якоїться оцей дійсно безлад, про який сказав Антон. І напиваються, і трощать все, і б'ються, і просто жахи. Тому що я, навіщо насправді, сама була свідком такої трощиш, ситуації. І насправді, коли ти розумієш, що ти абсолютно беззахисний, ніхто не допоможе, тебе не врятує, то це дійсно страшно. Друзі, зараз ще одна тема, вона інша, але теж важлива. Тому що холодна війна закінчилася офіційно у 90-х роках. Але є факти та свідчення того, що пострадянська Росія свою холодну війну проти Заходу не припиняла ніколи. Давайте подивимось сюжет. Всесвітньо відома теза. Холодна війна завершилась 1989 року, коли Джордж Буш та Михайло Горбачов на Мальтійському саміті оголосили про початок нової ери у стосунках між двома наддержавами. Проте, виявляється, холодна війна ніколи не завершувалась, принаймні з боку Росії. І цьому є переконливі докази. 1989 рік. В СРСР тривала перебудова. Михайло Горбачов вів переговори з тодішнім президентом США Рональдом Рейганом щодо скорочення озброєнь. Тоді ж Горбачов посприяв у перемовинах з очільником палестинської автономії Ясіром Арафатом. В результаті палестинці погодились відмовитись від терору і визнати Ізраїль. Останній генеральний секретар ЦК КПРС також підтримав мирні домовленості в Анголі і Камбоджі та вивів радянські війська з Афганістану. У самому Радянському Союзі скасовують цензуру, впроваджують економічну та політичну децентралізацію. Здавалося, що СРСР, а згодом і Росія, яка оголосила себе правонаступницею Союзу, відмовилась від політики протистояння із Заходом. Та чи справді це було так? Одна з ознак холодної війни – це взаємна пропаганда. Офіційно інформаційну війну припинили у 1989-му. Але насправді Росія навіть розширила свою пропагандистську кампанію. Тепер вона поширювалась не тільки на країни Заходу, але й на колишні радянські республіки. Зокрема, в Україні це вилилось у захоплення Криму та частини Донбасу і кровопролитну війну. Подібне відбувалось у Грузії в 2008-му. Унаслідували радянські методи і російські спецслужби, зокрема, практику фізичного усунення людей по всьому світу. Серед жертв ФСБ – бізнесмени, політики та колишні розвідники. Одна з найгучніших історій – спроба отруєння колишнього співробітника ГРУ Сергія Скрипаля. Замах здійснили за допомогою хімічної зброї під назвою «Новачок». Хоча цієї речовини у Росії просто не мало бути. У той час, коли президент СРСР Михайло Горбачов і президент США Джордж Буш старший підписували угоду припинення виробництва хімічної зброї та знищення накопичених запасів, у Росії тільки починали розробку отруйних речовин нового покоління. Попри підписані міжнародні зобов'язання, розробки хімічної зброї в Росії не припинялись, результатом чого і стала поява новачка. Ще один радянський інструмент холодної війни, яким активно користується сучасна Росія, це втручання у внутрішні справи інших країн. Для цього вона використовує не тільки пропаганду, але й шантаж, підкупи політиків, кібератаки, економічний та військовий тиск. Згадати хоча б численні торговельні та газові війни Росії проти України, які відбувались ще до відкритої агресії, чи спроби повпливати на вибори у США, Великобританії, Німеччині, Франції та інших країнах. А у Чорногорії російські спецслужби навіть намагались влаштувати державний переворот, аби тільки запобігти вступу країни в НАТО. Але найпотужніша атака Кремля направлена проти власних громадян. Незалежні медіа практично знищені. Будь-які незалежні чи альтернативні джерела інформації або блокують, або дискредитують. Центральні медіа цілодобово намагаються переконати громадян, що вони знаходяться в оточенні ворогів, і єдиний порятунок – гуртуватись навколо свого лідера. Залізна завіса між Росією та рештою світу остаточно опустилась. Це холодна війна. Найбільшим ворогом Росія вважає НАТО, що логічно, адже саме воно становить реальну збройну загрозу для імперіалістичних зазіхань. А нові члени з рядів колишніх радянських республік нібито покликані оточити РФ міцним кільцем і врешті знищити. Такі нісенітниці допомагають виправдати перед власним народом зазіхання на чужі території, збройний терор та фактичне продовження холодної війни.
Друзі, далі є хороша новина для мешканців Маріуполя, тому що Франція дасть гроші на поліпшення системи постачання питної води. Міністерство фінансів України підписало договір із французькою компанією на залучення кредиту на 64 мільйони євро від французького уряду на проект покращення системи постачання питної води до міста Маріуполя. Про це заявили у Мінфіні. Термін кредиту складе 30 років, з яких перші 10 років це буде так званий пільговий період, за який не будуть здійснювати виплати, а погашення буде відбуватися починаючи з 2030 року кожні 6 місяців. Провести роботи з покращення системи постачання питної води до Маріуполя, на які видаватиметься кредит, мають до 31 липня 2025 року. Кльон. Ще трохи про технології, друзі. 22 тисячі українських родин встановили сонячні панелі. Такі розрахунки Міністерства енергетики та захисту довкілля України станом на початок 2020 року. Загальні інвестиції у сонячні панелі сягнули 450 мільйонів євро. Найбільше сонячних панелей українці встановили у Дніпропетровській, Тернопільській та у Київській областях. Дивно, що не в Одесі, там сонечко все ж таки, мені здається, більше, ніж у Києві. Одеса буде наступною. Ну, так, потім, коли подешевше. Найбільше сонячних панелей я вам сказав, де, а от до 2014 року в Україні було лише 20 родин, у яких були встановлені сонячні панелі, а тепер кількість у більше ніж у 1000 разів зросло. Друзі, далі в ранку Великого місті ми будемо обговорювати серед іншого і дуже важливу тему. Вона важлива і для всіх батьків, якщо вашу дитину ображають у школі. Ми розкажемо вам, куди звертатися і що робити у такій ситуації. Тема дуже важлива. Після реклами і фактів розкажемо всі подробиці. Усім привіт, це ранок у Великому місті, і ми одразу починаємо з гарячої теми. Те, що відбувається в маршрутках, це ніколи не давало надії на майбутнє людство, тому що там якісь такі атмосфера, як у фільмі жахів. Але останнім часом все більше і більше скандалів виходять у такі, ну, до ЗМІ, вони вириваються. То що ж відбувається? Як себе поводити у таких ситуаціях, можливо? Усе зараз у нашому сюжеті. Кадри із Запоріжжя шокували всю країну. Водій маршрутки вигнав пенсіонера, який хотів проїхати по посвідченню. Зі словами «Я вам вже возити не буду». А в Дніпрі інший водій відмовив у проїзді ветерану АТО. За нього заступились інші пасажири. Конфлікт ледь не переріс у бійку. Водія відсторонили від роботи. Я сказала, це АТОшника, рота вширата, розумієш? Дійшло до того, що знахабнілі водії викидають з маршруток дітей. Наталія Фещик з Обухова не на жарт обурена. Її 9-річний син повертався з занять. Додому мав їхати на маршрутці за спеціальним жетоном. Такі видають школярам міста для безплатного проїзду. Водій же відмовився прийняти жетон і вигнав хлопчика з салону. При цьому в дитини завжди є з собою кошти, на всякий випадок, там, на власні витрати. Але його так вибила з колії ця ситуація, що він сам не додумався їх запропонувати. Дядя водій накричав, вигнав. Він розвернувся і пішов додому. Додому йти близько 4 кілометрів. Дитина йшла пішки по темному, по дощу, через все місто. Мама вирішила діяти, написала про неподобство у Фейсбуці. Виявилось, що у тому таки Обухові нещодавно іншу дитину висадили з маршрутки, бо у неї були пошкоджені гроші. Представники компанії-перевізника таки відреагували на інцидент. Ми вже це осознали, була проведена бесіда з водієм. Він, я думаю, зрозумів це. Я думаю, що після такого більше не повториться. А перед цією дитиною ми просимо вибачення, що так якось цей день так сталося. Перевізник вибачився, профілактичну бесіду провели. Це добре. Але чи змінять такі бесіди ставлення водіїв до пасажирів? Питання відкрите.
В Україні недобросовісні водії можуть дозволити собі будь-що. Чи мають вони право виганяти пасажирів? За регламентом відмовити у проїзді водії можуть, але за конкретних умов. Є правила, які передбачають, що в разі створення небезпеки на транспорті, в разі того, що особа знаходиться в стані сп'яніння, алкогольному або наркотичному, будь-якому. Жоден із описаних інцидентів під вказані критерії не підпадає. Чому ж водії так вчиняють? По-перше, це може бути чисто людський фактор. У водія був кепський настрій. По-друге, водії і їхні шефи-перевізники не зацікавлені в перевезенні пільговиків. Так вони ж зароблять менше. Бізнес є бізнес. Ще одна причина того, чому людей виганяють з транспорту – низька якість контролю за самими водіями. За словами експерта з транспорту, вирішити проблему раз і назавжди можна лише осучаснивши увесь склад українського транспорту. Є конфлікт, де є пряме спілкування, його потрібно виключити за рахунок впровадження більшого сучасного транспорту, який виконує функції. Це по-перше. По-друге, немає розрахунку готівкового, а розрахунок через термінал, відповідно, немає і конфліктів. Друзі, якщо вам відмовили у проїзді, звертайтесь до компанії-перевізника. У кожному автобусі чи маршрутці повинно бути інформаційна табличка з усіма даними. Ми туди телефонуємо, повідомляємо відомості про маршрут, про те, хто водій, якщо водій називається, державний номер чи номер, який нанесений на самій маршрутці. От і розказуємо про ті події, які сталися. Звертайтесь до організацій, які займаються захистом прав споживачів та до Укртрансбезпеки. Якщо на перевізника буде одразу кілька скарг, то йому загрожує додаткова перевірка від цих установ. Якщо можливо, зніміть інцидент на відео. Ми маємо зафіксувати, хто це вчинив, бажано фото-відео водія, щоб було видно, хто це, тому що на одному маршруті може декілька водіїв працювати. І плюс буде досить доречно зберегти квиток, тому що за перевезення нам мають видавати квиточки. Якщо під час конфлікту з водієм ви травмувались, звертайтесь до поліції. Опишіть випадок в соцмережах, як зробила героїня нашого сюжету. Це створить суспільний резонанс і тиснутиме на репутацію перевізника. Друзі, пам'ятайте, недобросовісний водій не має права викинути вас з салону без законних на те підстав. Захищайте свої права. Прислухайтесь до порад наших експертів. Друзі, як ми обіцяли, ще одна тема, вона теж дуже важлива, тому що за даними ЮНІСЕФ, кількість випадків булінгу, тобто цькування в Україні, у минулому році склала 39%. І це на 18% менше, ніж якщо порівняти з 2006 роком. Але рівень насильства серед дітей та молоді у нашій державі все ще дуже і дуже високий. Відтак, Міністерство освіти та науки України затвердило спеціальний порядок реагування на випадки цькування. Він, зокрема, передбачає створення комісії з розгляду випадків булінгу. І чи може цей порядок допомогти у боротьбі з цькуванням? Та що робити батькам у разі, якщо їхню дитину ображають в колективі? Розбиралася в цьому складному питанні Альона Нестеренко. Давайте послухаємо. Проблема почалася ще з другого класу. Чомусь моя дитина не сподобалась хлопчику, хоча хлопець непоганий. Він такий лідер класу, штовхнув, щось сказав, якесь образливе слово або принизив. Та я казала, ну намагайся сама вирішувати ці питання, поки це не дійшло до вже більш якихось радикальних мір. То я старалась триматися на відстані. Образи та приниження переживала в школі донька Ганни. На її прохання ми не показуємо її обличчя та не називаємо справжнього імені. Дитина не одразу зізналася, що має проблеми з однокласником. Та й батьки сподівалися, що ситуація врешті владнається. Втім, одного разу дитина розповіла, що кривдник на неї плюнув. Це стало останньою краплею. Я викликала поліцію, сповістила адміністрацію школи, провели бесіду, пригласили батько. Сина. Ми спілкувалися на хвилин 40. Ну, це треба до дитини довести. Діти не народжуються поганими чи хорошими.
На даний момент конфлікт вичерпаний. Проте випадки булінгу, тобто цькування дітей та підлітків, не поодинокі. Відтак, за результатами дослідження дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, минулого року кількість випадків цькування в Україні склала 39%. Це на 18% менше у порівнянні з ситуацією 2006 року. Проте рівень насильства все ще дуже високий. То як же побороти булінг? І що робити батькам, якщо їхню дитину цькують? Насамперед розповімо про тих, хто знаходиться в групі ризику. Булінгу подвергається, правда, може подвергнутися любой человек, который что-то имеет не такое, как у всех. Например, он ходит в очках, да? Например, у него не такие волосы, он рыжего цвета, на пушках, то есть скромный, тихий, не такая фигура, что-то не так. То есть придраться можно к какой-то особенности. Булінг був завжди, просто ми в останнє время стали про нього говорити. Закон України щодо протидії булінгу набув чинності ще в січні 2019-го. Проте лише в лютому цього року Міністерство освіти і науки затвердило порядок реагування на випадки цькування. Документ поширюється на всі освітні заклади, крім тих, де навчаються дорослі. Порядок, який передбачає сам алгоритм, яким чином заклади освіти мають реагувати на випадки булінгу. Просто раніше це було, не було прописано, тобто був вакуум, ніхто не знав, що робити. Цей порядок деталізує механізм, як це має відбуватися. Згідно з порядком реагування, учасники освітнього процесу, як жертви цькування, так і просто спостерігачі, можуть повідомити про випадок булінгу керівнику закладу освіти. Той, у свою чергу, зобов'язаний протягом доби з моменту надходження повідомлення сповістити про це поліцію, викликати за потреби швидку. А також протягом 3 робочих днів скликати комісію з розгляду випадку булінгу. До її складу, зокрема, мають входити педагоги, психолог, представники служби у справах дітей та центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Варто зазначити, за неповідомлення про випадки цькування керівнику закладу загрожує штраф від 850 до 1700 гривень або виправні роботи на строк до 1 місяця з відрахуванням до 20% заробітку. Комісія проводить перевірку обставин, які були викладені в заяві. Чи підтверджується, чи ні. За результатом роботи цієї комісії вона має скласти протокол, в якому викласти рекомендації, які необхідно вжити там для роботи там з батьками, з дитиною. Комісія з розгляду випадку булінгу має працювати у навчальному закладі на постійній основі. Експерти наголошують, карати і визначати винуватців – це повноваження виключно суду, а не навчального закладу. Відтак комісія має виявляти та усувати причини цькування, подбати про відновлення здорової атмосфери в колективі, працювати на запобігання випадків булінгу, а в разі виникнення проблем – не замовчувати їх. Давайте називати речі своїми іменами. Булінг є, і це потрібно визнавати і вживати заходів, щоб його здолати. Всі заклади освіти, вчителі, адміністрація школи повинні робити все можливе для якнайкращого забезпечення інтересів дітей. Це чітко прописано і в Конвенції ООН про права дитини, і в Законі України про охорону дитинства. Тобто це, скажімо так, їхній прямий обов'язок. Та якби не намагалися в освітніх закладах створити сприятливу для навчання атмосферу, без допомоги батьків усе буде марно, кажуть експерти. Насамперед, психологи радять батькам більше цікавитися життям дітей та звертати увагу, якщо помітили зміни у їхній поведінці. Мы садимся и говорим так, ненавязчиво. Ой, ты знаешь, хочу просто спросить, соскучилась за тобой, как у тебя дела? У меня и начинаем рассказывать, ребята, с себя. Если вы стараетесь одеть и так, что там у тебя сходит, старается ребенок, который закрылся. И вот так вот нежненько, постепенненько мы как бы зондируем почву. Главное, помните, что немного разговаривайте. Вот 2-3 минут. Занадто приведет опять к закрытию. Вы узнали что-то одно, потом другое. Да? То есть каждый день вот эта традиция общаться вечером после работы за столом, она приведет к тому, что вы станете друзьями. Тим батькам, які дізналися, що кривдником виступає саме їхня дитина, психологи радять розібратися у стосунках в сім'ї. Адже діти нерідко копіюють поведінку батьків. Якщо ж насильства в родині немає, то енергію дитини потрібно просто скерувати у правильне русло. Наприклад, віддати на спорт. Найдите то место, где он будет лидером. У ребенка потребность в лидере. Дайте ему нормальное лидерство.
Пускай он грушу бьет, пускай он борьбой занимается. У него хочется его лупнуть кого-то, пускай лупит и зарабатывает для страны медали, скажем так. Потому что там нормальные тренера, там нормальные мужчины, которые создадут стержень для характера, и он будет понимать, зачем он это делает. Цькування – поширена і болюча проблема не тільки для України, а й для всього світу. Та не завжди цю проблему хочуть вирішувати та виносити на широкий загал. Втім, варто розуміти, мовчазне споглядання є нічим іншим, як потурання насильству, яке може коштувати комусь як фізичного, так і психічного здоров'я. І ви знаєте, я думаю, що найгірше в цій ситуації, що часто густо діти просто бояться про це розказувати батькам. От вони на собі відчувають це цькування і тиск моральний, і фізичний. Як ми бачимо часто з відео, на жаль, яких дуже багато з'являється в інтернеті. І от з цим теж треба багато працювати, щоб діти дійсно могли довіряти, розповідати про це. Це замовчувати категорично не можна. Щоб вони страждали разом. Придбайте, щоб вони разом шукали шляхи вирішення. Якщо його хтось кривдив, то... До 14 навіть не можна посадити. Друзі, ще одна цікава новина цього ранку. Німецький спортивний бренд Puma звинуватили в нацизмі. Чому? Через кросівки, які комусь здалися схожими на Адольфа Гітлера. Хоча мені здається, це навпаки антинацизм, коли ти можеш отак от в пащеку Гітлеру засунути ногу. Це ж треба було ще таке розгледіти. Я, чесно кажучи, довго дивилася, намагалася зрозуміти. Головне, те, мені що... сподобалося, що українські користувачі інтернету, вони помітили, що, ну, може, комусь це і схоже на Гітлера, нам це схоже на Гоголя. Ну, тобто, хоча зв'язки Гоголя, ну, з нацистами ніхто поки не розкрив, тому не зрозуміло, як так. Тому я не знаю, ти бачиш тут Гітлера? Я так довго дивилася, поки не з'явилася ця фотографія, щоб знайти щось спільне. Тому, знаєте, в мене фантазія, напевно, не дуже гарно розвинута. Друзі, коротенька реклама в продовженні ефіру, потім ми знову продовжимо. Усім привіт, друзі! Це ранок у великому місті. Нас тут на часі є можливість вам показати нашу рубрику «Емігранти». Там чудова дівчина Вікторія, яка працює лікарями в Німеччині. Вона розповідатиме вам, які пільги мають медпрацівники у цій країні. Ну що, давайте подивимось. Знайомтеся, це українка Вікторія, яка народилася, виросла і отримала медичну освіту в Запоріжжі. Але декілька років тому вона зібрала валізи та поїхала підкорювати Німеччину і німецьку медицину. Привіт, Україна! Мене звати Вікторія, вітаю вас з Німеччини, яку переїхала 2 роки назад з міста Запоріжжя. Сьогодні Вікторія розкаже, як отримати допомогу від держави на сплату комуналки, навіщо орендатори прописуються в зйомних квартирах і чому вигідно бути лікарем, коли оформлюєш іпотеку. Німці не купують власне житло. Більшість з них живе в орендованих квартирах, каже Віка. На те є декілька причин. Перша – житло в Німеччині дороге. Друга – німці не звикли усідати на одному місці. Німецька не дуже мобільне. Півроку ви побували в готелі. Ви знаєте, ваше життя складеться на цій роботі чи в цій посаді так чи інакше. Тому, в принципі, більшість людей вони знімають. Якщо, звичайно, є свій власний бізнес, і ви точно знаєте, що це ваше місце, то тут посядете. Тому так можна продумати про іпотеку. Комість високі, а от процентна ставка на іпотеку досить вигідна, за словами нашої героїні. До речі, Віка та її колеги-лікарі – одні з тих, кому іпотеку дають чи не першочергово. Для лікарів завжди дуже вигідні умови. Лікарі-аптекарі вважаються надійною категорією населення, які повертають кредити, іпотеки виплачують вчасно. Є навіть окремі банки, клієнтом якого може стати тільки лікар або аптекар. Лікарем і тоді, коли винаймаєш будинок чи квартиру. Перед тим, як заключити договір оренди, власник житла майже завжди просить орендатора надати йому виписку з 3 останніми зарплатами. Якщо винаймати житло планує лікар, йому можуть і пробачити відсутність такої виписки. Для лікарів іноді роблять виключення, оскільки знають, що це надійна категорія населення з доходом вище середнього.
І тоді просто можна надати контракт, де буде прописана ваша сума доходу. В Німеччині є такі поняття, як холодна і гаряча оренда. Холодна – це вартість місячної оплати за житло. Гаряча – це вартість оплати за комуналку. Дивіться, бігало, ви бачите суму, яка коштує це житло. Це житло, і він буде написано каль, одива. Тобто холодна чи гаряча? Під холодною розуміється саме оплата за квадратні метри житла, а гаряча – це з урахуванням комунальних послуг. Як в'їхати в орендовану квартиру, німець повинен в ній прописатися, а ще заплатити так званий кауціон – завдаток в розмірі 2 або 3 холодних оренд. Беруть його в якості страховки. Тобто, якщо орендатор якось пошкодить житло, є кауціон, за рахунок якого можна відремонтувати пошкодження. Цей завдаток зберігається у власника житла, допоки орендатор не з'їде. Цей кауціон, цей завдаток може повертатися не одразу по закінченню ваших відносин з хазяїном, а може у кінці року, в якому, якщо ви, наприклад, виїхали у вересні, то у кінці року, аж у грудні, вам повернуть його і не завжди в повній мірі, завжди знаходять до чого придратися. На гарячу оренду, тобто комунальні послуги, німці щомісяця витрачають однакову суму грошей. Наприклад, 100 євро. Людина може споживати на більшу суму, ніж ця, може на меншу. Але платить щомісяця все одно 100 євро. Коли відбувається перерахунок, тим, хто переплатив, відправляють зайві гроші, тим, хто не доплатив, квитанцію з сумою, якої не вистачило, аби покрити комуналку. Якщо ви переплатили, то вам частково повертають, то вам якраз різниця, то ви повертаєте на рахунок за тепло чи за воду. А якщо не доплатили, то ви отримуєте додаткове рахунок. Ці переплати якраз можуть і 300-400 євро складати. До речі, постачання електроенергії часто не входить в загальну комуналку. Тут є окремі компанії, які забезпечують людей електрикою. Віка оформила договір з постачальником, який забезпечує і інших жильців її будинку. Перші 100 днів проживання українка платила мінімальну суму за електроенергію – 50 євро на місяць. Через 100 днів проживання вони присилають рахунок, що за цей 100-денний період я використала якийсь кіловат, це склало в євро таку ту саму суму, що мені необхідно. Вони перерахували пропорційно, скільки я можу максимально з такими ж самими використати за рік. І перерахували, що мають платити трохи більше 50-59 євро в місяць, починаючи з наступного місяця. Жителі Німеччини, у яких фінанси дуже скромні, можуть отримати допомогу від держави на сплату комуналки. Треба написати відповідну заяву, ну і довести, що грошей і справді мало. Якщо ви мало забезпечені, є допомога від держави на отримання житла. Умовою є, що у вас на рахунку не має бути більше ніж 2000 євро, у вас не має бути у власності автівки і других великих предметів. Комуналка, точну вартість якої знаєш лише раз на рік, прописка в орендованому житлі і небажання німців купувати власне. Німеччину трохи складно зрозуміти українцям. Але ж, напевно, і не кожен німець розбереться в українських платіжках. Далі на черзі, друзі, наша рубрика «Предмет в історіях». І тема буде дуже солодкою, навіть, я би сказала, з вишенькою на торті, бо йтиметься дійсно про торт. Усе найцікавіше. Наприклад, звідки пішла традиція, аби з торту з'являлася дівчина, хто вигадав кидатися тортом в обличчя і деякі пікантні подробиці торту на полу. Давайте подивимось. В тортика є свій день народження. Його святкують 20 липня. Але ми вже більше не можемо терпіти. Тож розкажемо вам всі солодкі секрети просто зараз. Тортами наші пращури називали те, що зараз би ми сприймали як пиріг. Бо обов'язковою складовою було м'ясо. Солодкими тортики стали лише всередині 17 століття. А от звичної для нас сучасної форми набули аж у 19 столітті. Власне, рецепти більшості кондитерських хітів збереглися саме з тих часів.
Версій, хто перший спік Наполеон, багато. Його авторство приписують собі французи, росіяни і навіть італійці. Але та, яку ми розкажемо, достойна стати сюжетом голівудської мелодрами. Серце прекрасної Жозефіни було розбите, коли вона застала свого чоловіка Наполеона Бонапарта, усамітненим зі служницею. Він стояв до неї зовсім близько та шепотів щось на вухо. Але схаменувшись, імператор швидко знайшов собі виправдання. Мовляв, розповідав дівчині рецепт нового торта, який хоче на вечерю. І зрозумів, якщо негайно не розповісти Жозефіні, який саме, то бути біді. Навішав локшини жінці на вуха про якийсь багатошаровий торт. Та цю розмову, звісно, підслухав маршал і швиденько розповів придворному кондитеру. Вже на вечерю родині подали той самий вигаданий торт. Ох, же ці чоловічі змови. Знаєте, чому весільні торти зазвичай мають кілька ярусів? Виготовляти їх такими почали з 19 століття. І кондитери досі сперечаються, чому ж так? Британці стверджують, що на таку форму пекаря надихнув купол Сент-Брайтської церкви на Фліт-стріт в Лондоні. А от австрійці доводять, що одного з кулінарів на багатоярусність надихнула висока зачіска імператриці Марії Антуанети. До речі, раніше весільні торти мали бути виключно білими. Це символізувало чистоту нареченої. Тільки уявіть, величезний торт, а з нього весело вистрибує приваблива дівчина. Про такий сюрприз, мабуть, мріють більшість чоловіків. Все тому, що цей стереотипний подарунок генетично передається нам з покоління в покоління. Звідки ж така манія до нього? Виявляється, людей, тварин та птахів саджали як сюрприз до тортів ще в період середньовіччя. Наприкінці ж 19-го, початку 20-го століття, вистрибуючи з тортів дівчата, стали запорукою веселої вечірки. Цей трюк використовувала в своїх шоу французьке кабаре «Мулен Руж», а потім ефектну появу не раз ідеалізували або ж висміювали в різноманітних фільмах як неетичну розвагу. Йдете ви з роботи, аж раптом вам в обличчя прилітає кремовий торт. Тут два варіанти. Або ви потрапили в комедію початку 20-го століття, або ви знаменита та впливова людина. Бо саме за такими сьогодні полює рух тортометальників. Батьком цього солодкого бунту вважають бельгійського письменника Ноеля Годіна. Він зійшов на пік слави, коли у 1998-му змусив скуштувати обличчям його десерт засновника Майкрософт Біла Гейтса. Мовляв, той міг би сам керувати владою, а не дозволяти керувати ним. Також тортики летіли в екс-президента Франції Ніколя Саркозі та міністра культури Франції Філіпа Дуст-Блазі. За свої вчинки Годін отримав прізвисько «Чоловік-торт». Якщо ж вам також закортіло покидатися тортами, не треба ні на кого полювати. Для цього є спеціальні фестивалі. Там тортики жбурляють у всіх навколо. Кажуть, знімає напругу. Найбільший торт в світі, який занесли до Книги рекордів Гіннеса, виготовили італійці. Власне, його форма повністю співпадає з картою Італії. Його площа 224 квадратних метри. Важить торт цілу тонну. Звісно, не країна, але жити на такій квадратурі цілком можна. Не налягайте надто на тортики та не забувайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії. Хтось каже, що виховувати дітей – це складно. Ну, пекар, британський пекар Мед Шервуд показує, що насправді ні. Принципи дресури працюють усюди. Він виклав в соцмережі відео, де показує, до чого призвело те, що в одному домі виховують і дитину, і двох стафордширських тер'єрів. Тож кожен раз, коли він надає команду сидіти... Сідають усі. Сідають усі. Сину Бодену вже кілька разів намагалися пояснювати той малюкові, що команда до нього не відноситься, але Боден продовжує дисципліновано виконувати накази. Хай вже насолоджуються. І коли йому буде 15, вони будуть згадувати ці часи. Коли він слухався батьків. Так. Друзі, продовження ефіру буде коротенька реклама, і потім ми знову повернемось.
Доброго ранку, друзі. Ранок у великому місті триває. Зараз хочемо вам розповісти і пригадати про короля тенісного корту Андреа Агассі. Раніше здавалося, що насправді його здолати ніхто не може. І так вважали до того моменту, поки Агассі не принизив іншого дуже відомого спортсмена-тенісиста Сампраса. Після чого останній поставив собі за мету феєрично обіграти Агассі. І чим це все закінчилося? Давайте подивимось разом. Протистояння цих тенісистів вважається не просто принциповим, але й одним з найвеличніших за всю історію спорту. Битва двох американців – Піта Сампраса та Андреа Агассі – була настільки запеклою, що кожна їх дуель неодмінно закінчувалася скандалом. Два королі у середині 90-х довго не могли поділити між собою трон, а за межами корту назавжди залишилися непримиримими суперниками. Піт Сампрас проти Андреа Агассі. Раунд перший. Андреа Агассі за своєю натурою завжди був бунтівником. Не визнавав авторитетів та славився зухвалою зовнішністю хіпі. Кумедна зачіска, алкоголь, дівки та нічні загули аж ніяк не заважали будувати успішну кар'єру Агассі. Сампра же називали слиньком, у якого не було ні характеру, ні харизми. І якби не шалене бажання довести самому собі, що він чогось таки вартий, про велике протистояння Сампраса і Агассі ніхто б не знав. Перші хлопці зійшлися на корті ще на юніорському рівні. На рік старший Андре із легкістю переграв Піта, а після зустрічі ще й покепкував з нього. Мовляв, такому хробаку ще зарано тримати ракетку. Ці слова заділи Сампраса заживе, і відтоді він поклявся, що неодмінно помститься своєму кривднику. Розплати довелося чекати довгих 5 років. За цей час Сампрас став справжнім чоловіком, а на корті – дияволом. Учорашній юніор розправлявся із суперниками граючись, а Агассі він залишив на десерт. Перша їхня по-справжньому принципова битва відбулася у фіналі відкритого чемпіонату США. Хворий Сампрас, який ще за годину до вирішального матчу лежав під крапельницею, вийшов і знищив Агассі. Після такого ляпаса Андре навіть не знайшов слів, аби виправдатися за ганебне фіаско. І Сампраса він визнав не просто королем, а найсильнішим гравцем, проти якого йому доводилося грати. Можу сказати, що в моїй кар'єрі ніщо не зрівняється із матчами проти Піта. Він найкращий з усіх, з ким мені довелося грати. Просто кров кипить, коли треба виходити на матч із Пітом. Це завжди щось особливе, відзначив тоді Агассі. Піт Сампрас проти Андре Агассі. Раунд другий. Фіаско від Піта виявилося настільки болючим, що Андре на деякий час просто випав зі звичного ритму життя. Затяжна психологічна криза переросла у чисельні травми та цілковитий провал у кар'єрі. Агассі не був схожим на самого себе, програючи один поєдинок за іншим. І поки бунтаря хіпі хондрило, Сампрас впевною ходою крокував на тенісний Олімп. Утім, сил в Агассі повернутися у велику гру таки вистачило. Маленький Панчо, як прозвали Андре фанати, зіграє проти Сампраса не один десяток матчів. Проте по-справжньому помститися в Агассі не вийде. Особливо пам'ятною стала їхня остання зустріч, яка відбулася там, де все й розпочиналося. Фінал US Open для Андре – це чудова нагода відплатити Сампрасу за ганебну поразку 12-річної давнини. Однак амбіції та непереборне бажання перемогти зіграли за Агассі злий жарт. Більш спокійний і холоднокровний Сампрас виглядав на 2 голови вищим за свого опонента і заслужено завоював свій 14-й титул великого шолому. Піт Сампрас проти Андре Агассі. Кінець війні. Та навіть вийшовши на пенсію, ці двоє схиблених не зупинилися. На одному із турнірів Піт невдало покепкував з Андре, спародіювавши його блакитну ходу. У відповідь Агассі зарядив по Сампрасу м'ячем, і на корті одразу виникла напруга. Суддям та організаторам довелося заспокоювати палких американських зірок, аби ті не перетворювали благодійний матч на бокс. Вже минуло понад 30 років з їхнього першого знайомства, а хлопці досі продовжують з'ясовувати стосунки та сперечатися, хто ж з них все ж таки найкращий.
Друзі, нам час дізнатися, що відбувається в інстаграмі зірок. Ну, як нам дізнатися? Нам насолоджуватися результатом, тому що усю працю насправді вже зробила наша колега Тетяна Бродська. Усе продивилася, відібрала найкраще. І ось він, зірковий інстаграм до вашої уваги. Поїхали! Нарешті прийшла весна, і в інстаграм зірок вже багато чого цікавого. Я покажу все найгарячіше. Поїхали! Джастін Тімберлейк. Ой, ну хоч і до рани прикладай. Днями відомий американський співак та актор зворушливо привітав свою кохану дружину, акторку Джесіку Біл, і влаштував вечірку на честь її дня народження. Про це щаслива Джесіка розповіла вже в своєму інстаграм. Я змусила Джастіна пообіцяти не співати мені з днем народження, тому він імпровізував. Вибачте, що ви не чуєте, але я все ще сміюся, підписала Біл. Ой, і що тільки не зробиш, коли тебе папараці заскочили, тримаючись за руки з іншою жінкою. І довелось навіть публічно просити вибачення в дружини в інстаграм. Тепер ще довго будеш відробляти, Джастіне. Жінки, вони ж усе пам'ятають. Катя Осадча. Напередодні відома українська телеведуча поділилась в інстаграм веселими знімками в короткій сукні з квітами біля свого приватного будинку і підписала: «Зустрічаємо весну танцями, ще трохи і зацвітуть нарциси. Чекаю». О, ще Осадчу в танці я не бачила. Шкода, що це фото, а не відео. Але і підписники зірки, я вам скажу, молодці. Одразу знайшли в мережі, скільки коштує та сукня, що на Каті. І виявилось, що більше 12 тисяч гривень. Небезпечна штука цей інстаграм, я вам скажу, все там є. Наталія Могилевська. Нарешті народна артистка України показала в свого масіка. Так днями відома співачка виклала в інстаграм милий знімок зі своїм чотирилапим другом з їх спільної фотосесії. «Мій масік, а який домашній улюблениць є у вас?» – підписала Могилевська. Тю, а я-то вже зраділа, що вона свого коханого нарешті показала всім. Ну, того, що проживає десь за кордоном. Наталочко, давайте вже розкривайте карти нам. Цікаво ж. Лобода. Своєю ідеальною розтяжкою похвалилась нещодавно в інстаграм популярна співачка. Так Світлана позувала з піднятою ногою догори на тлі моря і гір. Неважливо, де ти, просто кайфуй і отримуй задоволення від усього, що тебе оточує. Світ такий красивий, підписала Світлана фото, на якому вона медитує. О, і до Волочкової недалеко з її шпагатами написав хтось прихильників Лободи в коментарі. Ну, але так сміливо задирати ногу на краю прірви. Єгор Крутоголов. Зразковий татусь днями актор Дизель-шоу просто замилував всю мережу своїм відео із молодшим сином. Так Єгор показав інстаграм, як він цікаво читає хлопчику вірші. І прокоментував це ось так. Вірш для 6-місячної дитини. Діді-бада-бада-бадуба, баді-бада-бада-бада, баді-бада-бада-бадуба, баді-бада-бада-бада. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки. Друзі, якщо у вас раптом вдома є зайві біндери, це такі металеві прищіпочки, то із них можна зробити, по-перше, вішак для штанів, підставку для телефону і навіть... Чудово БДСМ-вечірку. І навіть тримач для кабелів. Ну, принаймні, такі поради дають в інтернеті, а усі їх перевіряє наша Анна-Марія Поліщук. Давайте подивимось. Канцелярський біндер, або як його жартома називають зажим для грошей, дуже корисна річ у побуті, переконують в мережі. Ми в цьому засумнівалися і перевірили найцікавіші лайфхаки з ним. Проблема – біндер. Якщо повісити штани через перекладину вішака, то вони обов'язково помнуться у місці перехилу. В мережі радять зробити вішак для штанів. Спробуємо. Проблема – вішак для штанів. Вирішення – біндери. Зачепіть два біндери з обох боків за перекладину вішака. Пробуємо зачепити штани. Трішки незручно, але цілком непогано. І штани дійсно не помнуться. Вердикт – працює. Сучасний телефон – це кінотеатр. Тільки є одна біда. Як його прилаштувати так, щоб і зручно дивитися, і щоб він не падав? В мережі пишуть, допоможуть біндери.
Проблема – підставка для телефону. Вирішення – біндери різних розмірів. Складіть ручки меншого біндера. Помістіть їх в пащеку більшого. Затисніть. Менший біндер трішки підійміть вверх. Ставте на стіл, прилаштуйте телефон. Все ідеально. Підставці з біндерів – вердикт. Працює! От дилема, коли потрібно тримати телефон у вертикальному положенні і одночасно зарядити. В мережі пишуть, дилеми не буде, якщо використати біндер. Проблема – підставка для зарядки. Вирішення – біндер. Складіть кабель ось так. Та помістіть всередину біндера так, щоб з нього виднілася лише половина штекера. Підключіть телефон до зарядного пристрою. Підніміть ручки біндера. Здається, таке положення не дуже корисне для зарядки. Та й телефон стоїть дуже невпевнено. А отже, вердикт не працює. Як дратують різні кабелі, підключені до комп'ютера? Тільки якийсь відключаєш, він відразу падає на підлогу. І це дуже незручно. В мережі радять закріпити кабелі біндерами. Подивимось, чи працює. Проблема – неслухняні кабелі. Вирішення – біндери. Просуньте кабель через вушко біндера. Нам для цього довелося його трохи розібрати. А тепер біндер зафіксуйте за край столу. Зробіть так зі всіма неслухняними кабелями. Здається, біндери їх чудово вгамували. Вердикт – працює. З біндера можна зробити спеціальний вішак, а ще підставку для телефону та тримач для кабелів від комп'ютера. І не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам, ми перевіримо. Друзі, цікаво. У нас тут є наостанок легендарна новина, просто легендарна. Принц Ендрю – це син британської королеви. Він відомий взагалі своїми скандалами. І от він, спочатку його підозрювали в секс-зв'язках з неповнолітньою. Через цей скандал він навіть склав взагалі свої королівські повноваження. А от тепер нові подробиці. Виявляється, він тягав до Букінгемського палацу своїх коханок. І не просто проводив там екскурсії, ні. Він дозволяв їм виходити на королівський балкон, він дозволяв їм поцуплювати якісь королівські речі, але головне, він дозволяв їм сидіти на троні британської королеви. Я сподіваюся, хоча б вдягненими, бо старенька може цього й не пережити таке. Приходь, що ви тут робили? Приходь до мене додому, я тобі дам можливість на троні посидіти. Ну, ясно, що він заманював все ж таки жінок, бачите як. Друзі, дам подивитися на свій скіпетр. Продовження ефіру, друзі, ми маємо ще один сюжет, у якому ми вирішили згадати легендарного Майкла Джексона, якого не стало 11 років тому. І, зокрема, ми вирішили згадати слова його доньки Періс, яка говорила, що Майкл Джексон неодноразово натякав, що у нього є вороги. І інколи це звучало так. Одного дня вони таки мене вб'ють, сказала донька Періс. І от ми вирішили об'єднати всі ці факти у невеличкий сюжет. Давайте його подивимось. Напевно, якщо ти помираєш, а про тебе говорять ще більше, ніж за життя, то це і є справжня слава. Такої слави досягнув Майкл Джексон. Втім, якою ціною? Його поливали брудом, звинувачували у педофілії, називали справжнім монстром. І таке ставлення можна зрозуміти. Втім, чи намагався хтось зрозуміти самого Майкла Джексона? Сьогодні ми постараємося це зробити. Коли ти восьма дитина у родині релігійної фанатички і психопата, який не в змозі приборкати власні кулаки, то перспектива стати зіркою і втекти світ за очі здається спасінням. Тим для Майкла Джексона це так зване спасіння стало черговою в'язницею. Коли хлопчикові виповнилося лише 6, батько сімейства вирішив не забивати голову тим, як прогодувати сім'ю, і переклав цей обов'язок на плечі своїх малолітніх синів. Чоловік створив гурт «The Jackson», з якого і почалася нещасна зіркова кар'єра Майкла Джексона. Це і стало головною причиною того, що у майбутньому Майкл Джексон, колись не набавившись, почне гратися вже у недитячі ігри. Майклові не можна було нічого, навіть спілкуватися з дівчатами, котрі йому подобалися. Остаточно хлопця зламало саме його перше нещасне кохання до танцівниці Тані Танцен. Після чергового концерту він поцілував кохану дівчину на очах у всього світу. Вона відповіла йому взаємністю. Щастю Джексона не було меж, тим щастю закоханої пари
парочки судилося тривати занадто вже мало. На наступний після поцілунку день Таню мало не насильно відірвали від співака. Але Джексон не збирався здаватися, на відміну від Тані. Досі залишається загадкою, яку суму заплатили дівчині агенти поп-короля, але цих грошей роковій танцівниці вистачило, аби без докорів сумління на камеру відмовитися від Майкла Джексона і, не дочекавшись і тижня після такої заяви, закрутити з його конкурентом – співаком Принцом. Ображене дитяче серце поп-короля, яке й без того тріщало по швах, розбилося. До 32 років найвідоміший співак світу так і залишиться незайманим. Майкл Джексон більше не міг без огиди дивитися на себе у дзеркало. Він ненавидів кожну клітинку свого тіла та душі. І щоразу, залишаючись наодинці, цей маленький хлопчик, ув'язнений у тілі зрілого чоловіка, згадував усе. Постійні знущання та побої батька, проповіді й повчання фанатичної матусі, підлу зраду єдиного кохання. За допомогою пластичних операцій він просто почав знищувати того гидкого чоловіка, якого він щодня бачив у дзеркалі. Співак сподівався, що разом з обгорткою зміниться й те, що всередині. Але перекроївши себе до невпізнаності, Майкл Джексон зрозумів, що помилявся. Тож чоловік знайшов співрозмовників, котрим можна було б довірити свої темні секрети. Найстаршому з них було 13. А у 93-му почався славнозвісний судовий процес над Майклом Джексоном. Поп-короля звинувачували у розбещуванні 13-річного Джордана Чандлера. І хоча за 2 роки судової тяганини співака повністю виправдали, та у невинуваті Джексона не вірив майже ніхто. А вже наступного року Майкл одружився з Лізою Преслі. Всі говорили, за цим шлюбом співак хоче приховати свою педофілію. Втім, насправді Джексон одружився зовсім заради іншого. Він давно покинув спроби знайти кохання і не довіряв жодній жінці. Єдине, чим марив співак, було народження дитини. І коли з невідомих причин Ліза не захотіла вагітніти, Джексон розлучився із нею, натомість взяв шлюб із Дебі Роу. Жінка народила співакові 2 дітей, а пізніше виявилося, що вона була просто фейком. Сурогатною матір'ю, яка підписала контракт на $20 мільйонів. У 2003-му на Джексона знову заявили. Цього разу батьки іншого підлітка. Доказами у суді були записи інтимних розмов співака з дитиною. З цього судового процесу співак знову вийшов переможцем. Але це було вже неважливо. Для усього світу він залишався хворим педофілом до самої смерті. Можна скільки завгодно називати Джексона виродком. Втім, що відбувалося насправді у цій так званій країні Майкла, достеменно відомо лише Богу та самому покійному співакові. І нехай це питання краще назавжди залишиться без відповіді, а кожен з нас з історії життя цієї людини винесе лише одне – дитина, котру люблять і в якій, незважаючи ні на що, бачать у першу чергу людину, ніколи не стане схожою на Майкла Джексона. З дня смерті цього легендарного співака минуло вже 8 років. І зараз хочеться залишити його у спокої і пригадати лише найкраще, що було у королі поп-музики. Його пісні, які, на відміну від самого Майкла, ми любили і продовжуємо любити досі. Друзі, я знову і знову нагадую вам про те, що ви на роботі не зобов'язані працювати. Ви можете продивлятися наш сайт. Там багато цікавого. Корисні поради від Антона Ревицького. Так, ну що сказати. Хоч буде якесь пояснення тому, що відбувається з нашим взагалі бюджетом та економічним становищем в Україні. Це все через мене. Тож, rana.ictv.ua. Раджу подивитися. А я вам раджу, друзі, послухати інформацію про погоду, бо з даними Synoptic.ua. У Києві зараз плюс 8 градусів в день, повітря прогріється вже до 15 градусів. Угу. Також синоптики обіцяють хмарну погоду, але опадів не прогнозують. А вже, до речі, завтра очікується дощі, але про це так більш детально завтра... ми вам розкажемо вже завтра. Гарного дня!